І ось я приходжу до того, що я почув, коли Зеленський, наш президент, говорив про Бучу. Це супроводжувалося отими фотографіями, відео, що там творили ці нелюди, московити, расисти. Це бісівське, безлюдяне військо, яке благословенне було отим нелюдом, отим антихристом Кирилом і післане тим же ж сатанинським сином Путіним сюди вбивати нас. Мені було соромно за вас, чуєте? Соромно за католиків, за православних і протестантів. Коли президент Зеленський, коментуючи про вбивства в Бучі, про ці насильства над дітьми, над дівчатками, про ці зв'язані руки і про ці постріли їм в потилицю, він сказав: я ненавиджу їх. Ненавиджу цих расистів. В мене гнів і непрощення. І так нишком каже: вибачте мене, християни. За що вибачте? Ви розумієте, про що йдеться? Хто ви, християни, католики, православні, протестанти? Щоб ви почули від нашого президента, який сьогодні є практично прапором другим України, а може й першим. Щоб ви почули, що він ненавидить оцю заразу, оцю гидоту, оцього змія, оцього сатанинського, будемо казати, виродка разом з його військом. А вам сказати: вибачте, бо я не можу простити, а ви можете? Ви можете простити сатану? Ви можете молитись за сатану? Ви можете посвячувати Рашу непорочному серцю Марії? Що ви ще можете, християни? Ви бачите, до чого дійшов московський патріархат. А ви до чого йдете? Територіальна оборона сатани, антихристів, молитися за них? Якби ти, Володимир Володимирович, дізнався про справжніх християн, якби ти знав тих, хто стали справжніми месниками, духовними месниками, але й тілесними месниками сьогодні в військах України, в військах Божих, які не мовчать на оті всі слова перевертнів, які закликають до того, щоб ми визнали, що ми винні в війні, які закликають до того, щоб ми надіялися на Фатіму, надіялися на їхні ікони, що вони притягнуть перемогу. Ні, вони притягнуть тільки прокляття. Це ідоли, це вовани, ненависні Богу. І саме через них розтягується ця перемога. І я знаю, про що я говорю. Ну, Бог з нами. Але коли ти, президенте наш, говориш, що вони там не розуміють, десь в якихось країнах, що чим довше вони будуть тягнути і давати нам зброю, те саме я можу сказати, що ті духовні первосвященники, які організували оцей брехливий парад ідолів і брехливі молитви, вони роблять те саме. Щоб ти знав, вони роблять те саме, що і ті, які не хочуть дати, які не хочуть нас прийняти. Які навіть кажуть, що якщо дамо їм зброю, то війна буде довше. Я знаю, про що я говорю. А як прийняти йому Христа? Він згадує часто Бога. І я тішусь кожного разу, коли чую: Бог, з нами Бог, Бог дасть. Але як би мені хотілося, щоб він знав справжнього Христа. Да, Бог його вибрав, поставив. Він, до речі, з народу, який перемагає, який має перемогу, благословенного. Но Господь хоче ще більше. Він хоче вірного Христу, президента. Щоб перемігши цю сволоту, перемігши війська дьявольські, бісівські, щоб перемогти ще тих корупціонерів, тих архімільярдерів, які сьогодні зажилили свої гроші.
які хочуть красуватися десь і ще сказати, що він не правий. Президент наш, ти знай, вони не християни, перед якими ти вибачався. Вони недостойні навіть твого слова, що ти сказав. Ти повинен дізнатися про справжніх духовних месників, які поставлені самим Богом, які розбивають діла дьявола. І оту всю корупцію, до речі, і грошелюбство, яке сьогодні породжує ото кульгаве, ото дистрофічне християнство. У нас є сила і влада. І я вірю, Бог вибрав нас неспроста. А ми далі будемо виявляти і судити оті брехливі лжевчення антихристів, які передають сатані свої молитви, які посвячують оцю сьогоднішню рашу. Я говорю про сьогоднішню. Про сьогоднішню, щоб всі чули, 2022 року, хоча вона вже зародилась раніше, я говорю про них, хто все ж таки почав виконувати, вбиваючи людей, братів і сестер. І я говорю про тих християн, які сьогодні хочуть себе поставити, дуже побожних. Зміїне поріддя, які моляться за ворогів, показуючи тобі. І не тільки тобі, пане Зеленський, а всьому світові, до чого вже дійшло деномінаційне християнство, яке розділило церкву на три частини. Адже і нас хотіли розділити. Але Бог не погодився. Він об'єднав нас. До речі, теж на три частини. Крим, Донбас і Україна. В духовному все, як в тілесному. Тому, хто готовий іти за Христом, одягнися в повну Божу зброю. І не бійся. Перемога, вона дана нам, Господом нашим. І ніхто ніколи, чуєш, ніхто ніколи не зможе її вирвати з рук наших.